Криму вибухи. Росіяни підкацюють своїх пропагандистських новинах, говорять, що слышны хлопки в Криму. Та з української «хлопок – це бавовна». Прекрасна бавовна. Оксана, ти виділа? Виділа. А то файно. А у Криму бавовна, на. Такі чужі. Поселились на нашій землі, але мені вже легше, бо минають їхні дні. Ти плачеш знов, не думала, що буде так. Ти не хочеш уїжджати із Крима, бо привикла так. Дякую, що додивились до кінця, а особливо хочу подякувати Збройним силам України, тому що якщо б не вони, ми б не зняли ці. Зараз важливо, як ніколи, просувати українське і не давати вонючим оркам просуватися в тренди. Тому ставте лайки обов'язково, пишіть комент і... Обов'язково підписуйтесь, тому що нам ще трошечка до мільйону. Срібно у нас є кнопка, а хочете золотої. Підписуйтесь!